Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги, сьогодні зусилля всіх гілок влади і українського парламенту передусім мають бути налаштовані на єдині цілі. Це цілі створення робочих місць, це ціль підвищення реального рівня добробуту громадян, це збільшення податкових надходжень до бюджету з розвитку, а не закордонних кредитів і позичок. Це високотехнологічний експорт. Це все те, що дозволить зробити країну міцнішою економічно. Бо в світі рахуються лише сильними країнами. Лише сильна країна здатна забезпечити перспективу для власних громадян. Для того, щоб це зробити, потрібно, по-перше, радикально змінити економічну політику. Не просто розглядати якісь економічні закони, які насправді дуже мало змінюють, а приймати самі головні закони, які запустять українську економіку і збільшить зростання ВВП з 2-3% до 7-8-9 і більше відсотків на рік. Це індустріальні парки, це податкові стимули потужні для того, щоб залучати в Україну інвестиції. Це експортно-кредитне агентство. Щойно я мав розмову з першим віце-прем'єром Степаном Івановичем Кубівим. Сьогодні уряд нарешті планує затвердити статутні документи експортно-кредитного агентства. Це означає в близькій перспективі здешевлення кредитів для українських виробників в рази. Це означає, що вони зможуть направляти кошти на модернізацію, направляти кошти на підвищення заробітних плат в країні. Треба негайно приймати в другому читанні і в цілому «Купуй українське, плати українцям», бо цей закон дозволить забезпечити розумне імпортозаміщення, дозволить зняти країну з штучної голки імпорту, на якій ми сьогодні сидимо, зміцнити гривню, стабілізувати ціни в крамницях. Це реальний інструмент, а не те, що сьогодні, наприклад, робить Національний банк. Вчора претендент на голову Національного банку був на фракції Радикальної партії. Півтори години ми мали дуже жорстку розмову. Ми не підтримуємо його кандидатуру, адже він, по суті, просто пропонує продовжувати ту саму політику Гонтаревої. Що вони роблять? Піднімають облікову ставку, роблять дорожчими кредити для підприємства, для громадян. Цим вони підвищують собівартість українських товарів. Цим вони, по суті, витісняють українських виробників з ринку, зменшують купівельну спроможність громадян, а імпортні товари, як ніж в масло, входять в український ринок. Це треба виправляти і виправляти радикально. Тому ми за зміну економічного курсу країни і за нову монетарну політику Національного банку, бо Нацбанк має бути незалежний від зовнішніх впливів, а не від здорового глузду і національних економічних інтересів держави. Такою є політика фракції Радикальної партії. Я закликаю всі політичні сили підтримати її незалежно від ваших політичних вподобань. Вона потрібна сильна, заможна і успішна. Дякую вам. Шановні колеги, перед тим,